На носі уже червень, а споживачі лише зараз дізналися, що тарифи на газ, виявляється, зросли ще з 1 квітня. Газівники кажуть, не повідомили про це вчасно, бо спочатку була епопея з абонплатою, потім травневі свята. Зараз Кабмін та Нацкомісія, яка здійснює держрегулювання у сфері комунпослуг, таки розібралися з цифрами і оголосили новий тариф для населення – 6 гривень 96 копійок за 1 кубічний метр. Була гранична ціна для населення 6879. Зараз з 1 квітня Кабмін встановив ціну, але встановив ціну виключно на природний газ. І до цієї ціни, згідно, скажімо, всіх нормативних документів, передбачено додаються інші тарифи. Тобто на розподіл, коли цю ціну, яку встановив Кабінет міністрів, додати тарифи на розподіл, тариф на транспортування магістральними газопроводами, додати ПДВ, виходить 6,96. У новому тарифі тепер закладено кілька платежів. 70% від цієї суми складає вартість газу, яку встановлює «Укргазвидобування». 17% – податок на додану вартість. 10% – це послуги розподілу і транспортування, 2% – торгова націнка постачальника і 1% – націнка «Нафтогазу». У порівнянні зі старою ціною газ подорожчав на 8 копійок. На одному метрі кубічному це виходить 8 копійок. Якщо ви його в квітні місяці не доплатили, то цей борг буде врахований в рахунку за травень місяць. Тобто ви його в травні доплатите. Платіжки за квітень, де газ порахований за новим тарифом, споживачі уже почали отримувати. Вони, до речі, змінили дизайн. Тепер у платіжках вказують не лише об'єми спожитого палива, а й показують обсяги використаного газу в одиницях енергії – кіловат-годинах, гігакалоріях і мегаджоулях. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.